Та боже, хай дають. Звісно, проти генерал. А ти на якому проекті граєш? В ОП. Ого, тупо все скопійовано. Там заходили на сервак, і мене просили продати їм мод. Я тобі кажу, там тупо все скопійовано. Там той засновник, то такий дебіл, я тобі кажу. Там тупо все під пляху тупо скопійовано. У них, щоб ти розумів, у них мод злитий був ще в 2019 році. Мелоді РП, може, ти знає, от це вони цей мод. Все, на це